триває 87-ма Генасамблея Інтерполу. Відомо, що головою цієї міжнародної організації може обрати ветеран МВС і зовнішньої розвідки Росії Олександра Прокопчука. Вчора міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков зробив однозначну заяву про категоричну неприйнятність такого рішення. Від імені Народного фронту заявляє, якщо Росія встановить повний контроль над Інтерполом, Верховна Рада відреагує жорстко. Не хотілося проводити паралелі, але відомо про прикру сторінку в історії цієї організації. Коли у 30-ті роки 20-го століття контроль над Інтерполом захопив Третій Рейх, а її керівниками довгі роки були генерали СС. Не можна допустити такої ганьби ще раз.